На засіданні 14-ї сесії Хуської районної ради депутати розглянули кілька десятків питань. Щоправда, працювали в сесійній залі не 2 години, як зазвичай, а майже 5 годин. Процедура переобрання заступника голови ради затягнула засідання, однак ніяк не вплинуло на його хід. Спершу обранці прийняли низку рішень, важливих для життєдіяльності району, потім влаштували вибори. Так, зареєструвавшись та відкоригувавши план роботи, насамперед заслухали і затвердили звіт голови райради Юрія Іванча про його діяльність. Далі перейшли до бюджетних питань, внесли зміни до головного фінансового документу на поточний 2019 рік. Основні елементи – це безпосередньо виділення коштів на соціально-економічні об'єкти, які потребують негайного покращення або негайного вливання коштів для того, щоб відновити їхнє функціонування. Поза як стан автомобільних доріг в районі бажає кращого, то говорили й про заходи щодо їх поліпшення. В цьому році у нас поступило 4 мільйони гривень 500 у відповідності теж по розпорядженню голови облдержадміністрації, на що завдячуючи депутатам різного рівня обласних і народних депутатів у район поступило на комунальні дороги, в тому числі одна дорога попала у нас і місцевого значення, зараз 5 мільйонів 800 гривень. Йшла мова на сесії про еколого-санітарний стан на Хущині, про результати діяльності Хуського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, також про реорганізацію медичних закладів. Щодо останнього, то це вимушений крок в рамках реформи медицини. Відтак, шляхом злиття Хуської районної лікарні та Хуської районної поліклініки в комунальне некомерційне підприємство райради Хуська центральна районна лікарня імені Віценського і відбулася реорганізація. 1 січня 2020 року фінансування не буде, якщо оце підприємство не буде некомерційним або не буде приватним. Тому у цьому напрямку ми зобов'язані були реформувати 2 підприємства в одно ціле. Воно дасть можливість фінансувати з Служби охорони здоров'я, починаючи з 1 січня 2020 року, безпосередньо всі витрати, в тому числі і на оплату праці, і на медикаментозне забезпечення, лишаються за районною радою тільки господарські витрати. Передувало цьому інше сесійне рішення. Хуська районна рада увійшла в склад засновників лікарні та поліклініки, відповідно, райдержадміністрація вийшла з нього. Згідно з цим, обранці затвердили і відповідні статути, крім того, затвердили акт прийому передачі службових автомобілів. Це стосується жителів сіл Нижній Бистрий і село Березово, де найближчим часом ми маємо розпочати будівельні роботи з будівництва нових амбулаторій сучасних, на що вже виділено кошти із відповідної державної місцевого бюджетів. І для цих потреб, для цих амбулаторій нових закуплено 2 нові транспортні засоби, 2 позашляховики. Окремі питання, що стосувалися медицини, вирішили доопрацювати. За 3 проти 1 утрималось. Найбільш обговорюваним стало питання звільнення Михайла Калинича з посади заступника голови райради, адже це можливо тільки за депутатським рішенням. Треба відмітити, що майже більшість депутатів рада за нього, тому що він виграв конкурс і стає начальником юридичного відділу. Перед тим, як скласти повноваження, Михайло Калинич взяв слово і подякував колегам за довіру, порозуміння та 2-річну співпрацю. Хочу вам подякувати за сьогоднішній кредит довіри, адже ви підтримали мою заяву, проголосували за неї. Я щиро дякую за ці всі 2 роки плідної роботи. Одразу ж депутати переобрали нового заступника. Однак це зробили вже після годинної перерви. Щодо кандидатів на вакантну посаду, то пропозиції також озвучили. Єдиним кандидатом став Віктор Сабадош, 1968 року народження, який досі обіймав посаду першого заступника голови Хуської РДА. Голосування провели, воно було таємним, після підрахунок голосів і оголошення результатів згідно з протоколом. Вирішили затвердити голосуванням найбільшу кількість голосів набрав Сабадош Віктор Михайлович. В цілому сесія пройшла конструктивно.